У храмі Успіння Пресвятої Богородиці справжнє свято. Для родини військовослужбовця Олександра це справжня подія, адже тут відбувається таїнство хрещення його другої донечки Владислави. Така світла подія стала приводом, аби родина нарешті воз'єдналася. Так, це моя друга донечка. Ми вирішили сьогодні зробити ритуал хрещення, відсвяткувати, можна сказати, народження нашої другої донечки. Завжди важко очікувати, коли побачиш того часу, коли побачиш свою сім'ю, і вона завжди відбувається радісними моментами, коли те виходить прибути, приїхати додому. У нас в Україні війна, але не дивлячись на це, життя продовжується. Сьогодні у нас свято для нашої сім'ї, таїнство хрещення нашої другої донечки. Сьогодні наш татко з нами, але скоро він знову змушений їхати і залишати вкотре нас самих. Але ми щиро віримо в те, що завдяки таким мужнім, справжнім чоловікам Україна переможе. Тому що ми їх щиро чекаємо, ми їх любимо, ми в них віримо, і вони в нас самі найкращі. Видимим знаком збільшення парафії є дітки, яких приносять до храму охрестити. Так маленьку Владиславу від сьогодні оберігає Бог та її хресні батьки. Ножки притримайте стопами заповідей твоїх. Сьогодні у храмі лунали молитви, аби маленька Владислава зростала у мирі, була щасливою та здоровою. Спокусу, але визволи нас від лука, бо твій цар. Попри війну, маленькі українці продовжують з'являтися на світ. Ми сподіваємося, що попри те, що вони народжені у військовий час, зростатимуть під мирним небом у сильній, вільній, а головне – незалежній державі. Діти – це наше майбутнє. Вони повинні зростати у вільній, незалежній державі. І так воно і буде.